«Вбийте мене, але залиште живими моїх дітей». З такими словами звернулась жителька села Колиньковці, що на Буковині, до своїх односельчан. Люди погрожують спалити її хату за те, що вона повернулася з Італії і замість карантину вела активне соціальне життя і виявилася розповсюджувачем вірусу та встигла посіяти його у трьох селах, які вже стають своєрідним українським Уханням. Під час екстремальних ситуацій людство показує своє справжнє обличчя. І не завжди воно виглядає достойно. Розпач та сльози. Викличте мене серед села! Убийте, розстріляйте, зробіть зі мною, що хочете! Це жінка, яка приїхала з Італії, проігнорувала самоізоляцію та інфікувала COVID-19 десятки жителів свого і сусідніх сіл у Чернівецькій області. Але, почувши наміри сусідів, записала відео з проханням помилувати її. Я чую, що ви хочете мені спалити хату. Я чую, що ви хочете фізично розправитися над моїми дітьми і моїми внуками. Справа в тому, що по приїзду в село Колінківці Чернівецької області Єлизавета пішла на мітинг під обладміністрацію, де жителі трьох сіл боролися за створення ОТГ. І таким чином жінка заразила, окрім родичів та односельчан, іще три сусідніх села. Повірте мені, що ніяка мама, ніяка бабуся не змогла би принести у свою хату, до своїх дітей, до своїх внуків такої страшної біди. Проте голова Чернівецької ОДА Сергій Осадчук запевняє, хто кого заразив, встановити досить проблематично. Якби ми знали, що це від однієї жінки, ми б могли таке говорити, а багато людей повертається, і тому в який спосіб, хто і як, ну це встановити неможливо. Але тим не менш, сьогодні 14 односельчан перебувають у лікарні з коронавірусом. Станом на 30 березня в Чернівецькій області виявлено 75 випадків коронавірусу. Разом із колінківцями на карантин закрили іще три села – Топорівці, Бочківці та Грозинці. На виїзді встановили блокпости, нікого не випускають, без крайньої потреби і не впускають. Я вилікувалась, дав Господь Бог, вилікувались мої діти. Не вбивайте їх, хочете мене вбивайте, ріжте, рубайте. Винуватиця такої ситуації вже повернулась з лікарні. Проте через страх розправи від односельчан вона не виходить з будинку. Ми самі не можемо вийти нікуди. Ми сидимо на сумках з документами кожну ніч. І мої діти, як зайчата на межі, сплять страхом. Єлизавета скаржиться, що вдома немає продуктів, адже сім'я боїться навіть вийти до магазину. Я нічого не купила, ні картоплі, ні буряка, ні хліба, нічого, не віз нічого. Це останні макарони, що є у хаті, ми доїдаємо. Жінка у відчаї. Вже пообіцяли ніколи більше не їздити до Італії на заробітки. Сьогодні через ігнорування самоізоляції число інфікованих на COVID-19 в Україні щодоби стрімко зростає. На сьогодні вже зареєстровано 480 підтверджених випадків. Режим самоізоляції означає, що ви маєте залишатись вдома протягом 14 днів, навіть за відсутності симптомів. Той же Шахов, перед тим, як зрозумів, що він важко хворий, він спілкувався з близько 80 людьми. І це тільки ті, яких вдалося встановити. З початком карантину до України повернулися 100 тисяч громадян. Проте тільки вчора уряд ухвалив рішення про обов'язковість дотримання режиму обсервації для тих українців, які повернулися з-за кордону. Причиною цьому став інцидент в аеропорті Бориспіль, коли безкоштовно евакуйовані з В'єтнаму українці, виламуючи двері, втекли від обсервації. Нас незаконно утримують на території. Що нікого не заражає? Прорвали оборону. Чи оборона? Чи Україна? За державний кошт їх мали відправити на 14-денну обсервацію в готель «Козацький», що в самому серці столиці. Та запропонували альтернативні варіанти на платній основі. Але за підсумком пасажири просто підписали згоду на самоізоляцію і розійшлися.